Після технікуму і строкової служби у десантно-штурмових військах 22-річний Данило з Привілля Слов'янського району підписав контракт із ЗСУ. Це було за місяць до повномасштабного вторгнення. Данило опинився на Сумщині. 24 число я просипаюся від сирен, встаю, а я тільки КМБ пройшов, контракт місяць, считай, пару раз автомата стріляв. І тут мені дають автомат, все, свинок, війна, загружаємося на бронегрупи і вирушаємо в Суми. А там уже в окруженні ми були, колони підривали, поджидали. Мені повезло тим, що я попав з хлопцями, ті, хто ще з 14-го, з 15-го року і так далі, там ще 16-й рік. І якби я за ними слідкував, вони казали мені, що робити, і сам по ходу вже навчився, якби, ну, здобував знання. Потім були курси лідерства і сержантське звання. А цьогоріч на Великдень, виходячи з позиції під Кремінною, військовий підірвався на вибухівці. Протягом 2 місяців у Данила було 14 операцій. Знаєте, мене мотивувало дуже сильно, коли я там лежав в больниці, мені було плохо, дуже плохо. Я бачив просто хлопців, в яких там немає рук, немає там двох ніг, немає. Я на них дивився, ну, собі просто так, ну, думав. Ну, що мені унивати? Вони, ну, рядом лежать, там буквально сусідня койка, вони не унивають, без двох ніг, без рук, і вони, ну, улибаються, і продовжують плани на життя далі строїть і не унивають. Він завжди був не з роками дорослий, розповідає про Данила матір, пані Тетяна. Військовий не сказав батькам, що продовжив службу в ЗСУ і захищає батьківщину у боях з окупантами. Про це вони дізналися випадково, як і про поранення сина. Я попиталась там чи слово, чи два щось йому сказати, і він сказав: «Я не хочу про це балакати». І все. І ми, можна сказати, він, оце скільки вже времени пройшло, він постепенно сам. Ми не витягуємо, нічого, не тему не заводимо, а він сам постепенно щось там по чуть-чуть розказує. Вже на реабілітації у лікарні на Буковині Данило почав нагадувати себе колишнього. Він набрав вагу і тренується щодня. Я прийшов сюди, я починав там з 2 кілограм, з 3, зараз вже дійшов до 9. Молодці, тут їх і вивозять, і туди, і екскурсії в них, і ось у понеділок опять, і я поїду на рибалку місті з ними. Буквально за місяць, може, чуть більше тут, а я вже почав ходити на костилях спокійно. У мене, знаєте, я лежав на кроваті, в мене була мрія, от хочу на коляску лягти, в мене там були це ваки, там стояли всякі труби, і так хотілося на коляску десь виїхати, і це жах. Потім вже на коляску кататися, все, так хочеться на костилі стати, ужас, мрія така, лежу така і мечтаю. Тут на костилі став, все, тепер треба протез. Бійці, які пережили пекло, намагаються відродитися, і для цього мають пройти ще один важкий особистий бій, каже психолог. Перш ніж українські захисники беруться до фізичних тренувань, вони спілкуються із пані Ладою. Вона добре відчуває, що їм може зробити боляче, чи навпаки окрилити, і розповідає про це сім'ям поранених військових. Повна ізоляція жалю, ніяких жалінь. Це не потрібно, це лицарі. Це гордість наша, це опора. І по-друге, це, звісно ж, підтримка, обов'язкова підтримка. В якому сенсі? Ти все можеш, я тобі допоможу, я создам ті умови для того, щоб ти, ну, пересувався зазвичай так, як потрібно, щоб тобі була можливість робити те, що ти можеш, а ще спробую то і то, тому що хлопці намагались, по-перше, і сідати на колесо, і їхати на автомобілі, і грати в теніс. Це покрокова. Людина потрібна, щоб адаптувалась до того, що вона нова. І мозок – це теж, скажімо, пульт нашого управління. Микола – доброволець із Сумщини. Щоб чоловік швидше одужував, дружина з дітьми орендувала будиночок поруч із лікарнею. До неї обращається, вона розуміє, хоч і маленька ще не відповідає, ну розуміє все. Вона кричать навчилася, добре кричить ось пару днів. Багато радості дарує маленька Злата, яка народилася, коли батько був на лікуванні. Коли побачив, розцвів. Він її побачив не по телефону 18 червня. Сказав: Боже, яка вона маленька, я думав, вона більша, 4 місяці все. А так далі просто збираємося жити, як і раніше. А поки родина робить усе, щоб тато відновився. І кожна зустріч із сім'єю додає чоловікові сил. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.